як поступають студенти останнім часом, буквально два тижні, на територію міста заступають якісь незнайомі вооружені формування з автоматами Калашникова, одягнуті у пограничну форму, значить зупиняються в кінці виїзд дерево на Астей і на це біля бушового мостового заводу. Вони одягнуті у формі пограничників, по-перше, зупиняються у темному місті, де тормозять весь виїжджаючий автотранспорт в напрямок державного кордону. Перше слово, коли зупиняють таку машину, відкрийте багажник і що ви везете. Ведуть це по-ханськи, треба не пред'явити свої документи, на підставі чого вони стоять, вони відмовляються, кажуть, що це тільки ринки розпорядження. І вже були не одинакі случаї, коли людина вступає з ними в перепалку, вони направляють зброю на громадян. Чесно, то такою інформацією... Ну, вечором сідайте зі мною в машину, поїдемо, нас зупинять і будете виясняти, що це за такою. Такою інформацією ми не володіємо, і будь-яких звернень офіційних до нас не надходило. Ну, зараз я офіційно до вас звертаюся. Я зараз розумію, це питання вибору. Вони стоять без працівників міліції, стоять в опасних учасних дорогах на повороті. Ті машини, які мали їхати, я розумію, що в чому діло. Ті зупиняються. Говорить із пограничниками, їдуть далі, а той, який їде на заправку, наприклад, я їду на заправку, куди їдеш і що везеш, і навіщо? Я зрозумів, я вас почув, ми це питання вивчимо, на даний час не готовий.